В комунальному підприємстві Івано-Франківськ «Міськсвітло» вже порахували, наскільки збільшаться їхні витрати. Про це повідомив перший заступник директора комунального підприємства Івано-Франківськ «Міськсвітло» Віктор Шутка. За його словами, аби заощаджувати, замінятимуть натрієві світильники на діодні. Також встановлюватимуть сучасні світлофори. У нас заключено два договори – окремо на розподіл, окремо на постачання. В загальному, згідно відповідно до змін, які відбулися на ринку електроенергії і тих тарифів, які нам оприлюднили, загальний тариф, якщо разом взяти постачання плюс розподіл, складає 3 гривні 10 копійок. З бюджету міста піде на 29,6% більше коштів за оплату електроенергії за вуличне освітлення, ніж це було протягом 2018 року. А в гривнях це буде близько 2 мільйонів гривень. Так, 2,5, навіть, якщо буде точніше. За словами директора міського департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Михайла Смушака, через такі зміни комунальні підприємства можуть підвищити тарифи для своїх абонентів. За кошти відповідного міського бюджету ми платимо тільки електроенергію за зовнішнє освітлення, роботу світлофорів. Ну, знову ж таки, 2,5-3 мільйона – це піде з міського бюджету. Що стосується водоекотехпрому, що стосується теплокомуненерго, що стосується інших комунальних підприємств міста, то, відповідно, вони заробляють свої кошти шляхом надання тієї чи іншої послуги. От КНАВ воду постачає, водоведення здійснює, теплокомуненерго – теплопостачання, але, відповідно, це тягне за собою збільшення тарифу, і це тягне за собою, знову ж таки, більші платіжки отримують мешканці нашого міста. Нагадаю, 24 січня представники місцевих громад Івано-Франківської області написали звернення до Верховної Ради та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Насамперед, ми підготували звернення до вищого керівництва держави, щоб вони прийняли відповідні рішення і в тому числі прийняли закон 9406, якщо ми говоримо про ринок електроенергії, що дозволить органам місцевого самоврядування в перехідний період мати можливість забезпечувати світлом, теплом і виконувати якісно свої обов'язки, покладені перед ними перед початком їхньої каденції. Журналісти ЮА «Карпати» надіслали запит до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, аби дізнатися, чи були подібні звернення та як установа на них реагує. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Роман Булелик, Юрій Недольський, ЮА «Карпати».